реагування. Сьогодні ми хочемо почути від кожного з вас, що для вас українська мова. Будь ласка. Українська мова є багатовіковим надбанням українського народу. Ознакою освіченості людини є знання своєї рідної мови. Українська мова – це інструмент, щоб знайти роботу. Українська мова навчає нас образно мислити. Українська мова – це є ключ до державності. Рідна мова – найголовніше в житті. Мова – це фундамент для розвитку суспільства. Мова – це генетичний код. Мова – це невід'ємний елемент нації. Українська мова – це мова моїх батьків. Мова будує наше майбутнє. Українська мова – це душа народу. Ми маємо бути гідними, освіченими людьми. Мова – це скарб народу. Перспективи у майбутньому. Мова – це шана для кожного українця. Українська мова – найкращий засіб проявити себе. Українська мова – це джерело про минуле майбутнє для сьогодення нашої держави. Українська мова викликає посмішку на наших обличчях.